Слава. День вишиванки відзначають українці в Європі. У столиці ЄС Брюсселі на головній площі міста зібралися десятки українців. І на прямому зв'язку звідти з нами зараз наша кореспондентка Олена Абрамович. Олено, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, як святкують цей день в Брюсселі? Вітаю, колеги. Ну, як ви бачите, можливо, в мене за спиною зібралися, ну, видно, десятки людей, але насправді їх тут сотні. І день вишиванки, без перебільшення, одне із улюблених свят тутешніх українців. Тут на головній площі Гранд Пляс збираються у цей день, зазвичай це 3-4 травня, українці, почалося все в 2014 році із активістів після першого вторгнення Росії. Після того їх збирається все більше і більше. Зазвичай вони співають народних пісень. Зараз уже півгодини нон-стоп різного роду пісні лунали. І ще напередодні, перед початком, відбувся такий флешмоб, коли зібралися українці на іншій площі, і вони стали у формі слова «Бельгія». І це такий був глобальний флешмоб. Прошу послухати про це. До нас звернулася організація, громадська організація «День вишиванки України» і молодіжна рада з МЗС. Ми відразу мобілізували всіх наших волонтерів і українці. Так само вони дуже-дуже зраділи такі можливості. Я ходжу регулярно, ще з 14-го року. І вишиванка, і окуляри ще привезені і куплені з Донецька. Мені здається, вишиванка ще зі школи. Ну і звичайно, коли робочий день, приходжу у вишиванці на роботу, розказую всім, показую, яка в нас є традиція. Перехожим, тому що це найбільш туристичне місце, і зазвичай люди, які тут гуляють, підходять, запитують, що за свято, а що це за сорочки у вас такі одягнуті. Тобто, в цілому, це така ще й культурна дипломатія. І одразу скажу, що українці таки готувалися до цього свята. Незадовго до цього я бачила, як у соцмережах запитували, де купити вишиванку. Багато купують вишиванки також вихідці із Східної України, які раніше їх не мали. Ну і, власне, в Брюсселі також є кілька місць, де можна купити вишиванки. І регулярно відбувається різного роду фестивалі, фешн-шоу. І, наприклад, вишиванка, яка на мені, я її купила на одному із таких заходів. І її зробили івано-франківські дизайнери. Тож, вітаю вас, колеги, зі святом. І вітаю всю Україну із Днем вишиванки. Олена, я тобі дякую. Передай, будь ласка, що всі такі гарні, а в тебе дуже гарна і стильна вишиванка. Це наша спеціальна кореспондентка Олена Абрамович із Брюсселю. День вишиванки відзначають і там.